Телеканал «Броди Онлайн» презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам 093 503 900, 068 9500 або 050 657 8741. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. Старком Броди – це новий, потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Матрікс Телеком. Старком стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером 068 9500. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть «Старком Броди», обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. 50 МБ вартує 100 гривень на місяць, 100 МБ можна отримати за 130 гривень. Для клієнтів «Старкома» доступне також цифрове телебачення понад 240 каналів, також за 130 гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати 50 МБ інтернету за 180 гривень, а 100 МБ за 220 гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте «Старком Броди». За детальною інформацією телефонуйте за номером 068 9500, 068 9500. Добрий день! Ми презентуємо вам наш новий магазин «Фортуна» в місті Броди по вулиці Вірменська, 26, з товарами для активного відпочинку. Давайте подивимося, що всередині. В нашому магазині представлені товари відомих брендів, таких як «Флагман», «Карпро», «Азура», «Баунті», «Барк», «Трамп» та інші. Це ланка товарів для риболовлі та туризму. Завдяки широкому асортименту та його наявності на вітринах, у вас є можливість підібрати саме той товар, який вам потрібен. Наш магазин поділено на дві секції. Першу ми вже оглянули, ходімо, покажу вам другу. Там у нас і одяг, та взуття. У нашому магазині представлені товари таких брендів, як MTAG, Vogel, Camotec та інші. Хочу вам коротко показати наш асортимент. Почнемо зі штанів. У нас представлена вся лінійка тактичних штанів MTAG Агресор. Вони в нас є в пікселі, мультикамі, воливі, чорні, сині, в двох версіях – демісезонка та літо. Тут можна побачити взуття. У нас є тут і кросівки, і півчеревики, і берці. Вони є літні, демісезонні, на будь-яку погоду. За вами у нас є шкарпетки, рукавиці, сумочки, несесери. Все, що вам необхідно для польових умов. Пройдемо далі. Тут у нас висять поло, убикси, бойові сорочки в двох кольорах – піксель та мультикам. Тут у нас також є ще ростовки штанів. Далі у нас пішли флісові куртки MTAG, softshell куртки. І тут вже пішли наші вітчизняні виробники. Також пішли фліски, бойові сорочки. Що немаловажливо, ми подумали про наших жінок-військових. І тут для них представлено лінійку жіночого одягу, де у нас є футболки, поло, флісові кофти, тактичні штани та куртки. У нашому магазині представлені товари різної цінової категорії. Тут для себе зможе знайти щось як початківець, так і досвідчений рибак або турист. Ми дуже цінуємо наших клієнтів, тому у нас в магазині ми облаштували куточок, де ви зможете випити ароматної кави та продовжити покупки.
Якщо ви не знайшли товар, який вам потрібно, ми його зможемо доставити для вас у найкоротші терміни. Друзі, всіх з нетерпінням чекаємо у нас в магазині. Фортуна, цінуй свій час, рухайся з нами. З 9 по 19 квітня на базі притулку для тварин «Степ» у селі Язлівчик в урочищі Торф'яни буде проводитись безкоштовна стерилізація безпритульних та домашніх тварин ветеринарами з Великобританії та Швеції. Запис за телефоном або у Вайбері. 050 103 28 17. У вулиці Веста, 14, неподалік від автошколи, продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та 6 сотих землі. Ціна 70 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500 068 9500. У Бродах на вулиці Полуботка, 28, продається одноповерховий житловий будинок. Ціна 28 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500 068 9500. Якщо на подвір'ї ти з друзями грав, у школі сидів чи просто гуляв, сирену почув, що лунає здаля, швиденько збирайся і йди в укриття. Якщо сирена у школі застала, то вчителя слухай, роби, що сказали, їжу й наплічник з собою бери, спокійно за вчителем в сховок іди. Якщо звук сирени ти чуєш удома, поводься спокійно, усе вимикай, всі прилади, світло і перекрий воду, свої документи і рюкзак забирай. Бери ще з собою водичку і їжу, тепленько вдягайся і крокуй в укриття. Завжди знаходься ти поруч з батьками, ці правила часто рятують життя. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи. Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували 101. Шукаєте актуальні та оперативні новини, що стосуються міста Броди, району, а також сусідніх територіальних громад? Макайте нас по буднях о 8, 13 та 19, а також у вихідні о 10, 14 та 19. Залишайтеся разом з нами та будьте в курсі усіх подій.
У ці теплі, весняні, хороші дні замовляйте привітання для своїх друзів, близьких та знайомих. Святковий день на Броди Онлайн. Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож, як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі «Броди Онлайн». Наготуємо та нагодуємо для вас та ваших рідних швидко та смачно. Та посмакуємо разом у пост-шоу. Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашої програми «Таємниці успіху» на Броди Онлайн. Квітуча весна, пора тепла, свіжості сонця та читання улюбленого видання. Покращуйте весняний настрій разом з книгою. Відвідуйте бібліотеку і розвивайте свої інтелектуальні здібності. Як виготовити оригінальний подарунок для своїх рідних та близьких, ви можете переглянути у телепроєкті «Фантастична крамничка» на телеканалі «Броди Онлайн». Весна прийшла, а разом з нею свята. Тому приєднуйтеся до нас в цей особливий час радості та віри, переглянувши телепроєкт «Вікові традиції» на телеканалі «Броди Онлайн».